16 вересня вранці у Смілі, рятуючи власне авто, загинув чоловік. О пів на восьму смілянські рятувальники отримали повідомлення про пожежу на вулиці Івана Франка, що в мікрорайоні Поштовому. Першими вогонь помітили сусіди. У Міцубіші Галант 1987 року випуску загорівся двигун. Власник намагався впоратися самостійно. Він виштовхав автівку з гаража, проте вогонь здолати йому не вдалося. Чоловікові стало зле. Він втратив свідомість. Першу допомогу надали рятувальники, які оперативно прибули на місце події. Проте жодні реанімаційні заходи, які вживали, не допомогли повернути чоловіка до життя. Вогнеборці 12-ї державно-пожежної рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області, задіявши дві пожежні автоцистерни та шестеро людей особового складу, локалізували пожежу близько восьмої. Загасили повністю о пів на дев'яту.